Всім привіт! Вас вітає Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка для дітей міста Києва. Пропонуємо до вашої уваги майстер-клас із виготовлення поробки восьминіг. Із кольорового паперу вирізаємо квадрат. По центру квадрата малюємо коло. Вирізаємо 4 однакові смужки. Із обох сторін смужки загинаємо на 1 сантиметр. Приклеюємо їх так, як показано на відео. Приклеюємо очі та ротик. Розрізаємо квадрат на смужки так, як показано на відео. За допомогою олівця підкручуємо смужки. Це будуть щупальця нашого восьминога. Наша поробка готова. Проводьте час весело, творчо та корисно. Всім гарного настрою і до зустрічі!